Концепція програми соціально-економічного розвитку краю має бути переглянута. У цьому впевнені депутати обласної ради, бо наразі є диспропорція в розподілі коштів між різними значущими сферами. Тому зараз створена комісія з розробки концепції. З її висновками, також міркуваннями, як зробити привабливий інвестиційний клімат, знайомились на спільному засіданні представники різних фракцій. У запропонованому облдержадміністрацією проєкті бюджету на майбутній рік недофінансування усіх видатків обласної казни на 14% або на 496 мільйонів гривень. Так склалося тому, що в проєкті державного бюджету на область планують покласти ще фінансування коледжів та ще вилучати вже не 50, а 80% реверсних дотацій. Таким чином на медицину регіону пропонують виділити менше, ніж раніше. 16,5%, а на освіту трохи більше – 17%. Також, вірогідно, постраждають соціальні видатки. Їх планують скоротити до 3% обласного бюджету. На думку депутатів, це йде всупереч програмі соціально-економічного розвитку. Для того, щоб правильно розподіляти і знати, куди гроші направляються в перспективі, планувати, собственно говоря, всю роботу, ми повинні встановити правила. Стільки-то процентів, допустим, піде на інфраструктурні проекти, стільки-то піде на медицину, стільки-то піде на градостроїтельство, на дороги і так далі. От якщо ми це будемо знати і прогнозувати, тоді ми зможемо прогнозувати, як буде область розвиватися. Всього-навсього приводимо в відповідь бюджет і програму соціально-економічного розвитку. Це основна мисль того, що от наша комісія сьогоднішня і сесія буде приймати. Зокрема, на засіданні комісії депутати вирішують дати доручення Департаменту охорони здоров'я розробити програму боротьби з онкологією. Та й взагалі, зважаючи на ситуацію в області, витрачати на медицину більше, ніж на освіту. Також депутати обговорюють, що треба зробити для покращення інвестиційної привабливості краю. Мова йде про створення інвестпарків. Мы должны помогать нашим товаропроизводителям, мы должны помогать нашему производству, которое у нас, мы должны привлекать производство на нашу территорию. У нас очень много и профессиональных кадров, они сейчас вынуждены уезжать в другие области, в другие страны, но они также могут быть востребованы здесь, и мы должны создать условия, чтобы они были востребованы здесь. Свої висновки комісія з розробки концепції соціально-економічного розвитку представить до облдержадміністрації. Депутати вважають, в бюджеті повинні бути враховані усі необхідні для регіону видатки. А для цього потрібно головне – стратегічне бачення, куди насамперед рухається край.